надійшла інформація, що Михайло Саакашвілі та журналісти, які намагалися проїхати на Інтерсіті на територію України, вийшли з потягу і сіли в автобус і їдуть на перетин кордону з польсько-українського пункту пропуску в містечко Краковець. Тут, де ми були і показували вам наші попередні репортажі, люди зараз звідси від'їжджають і прямуємо на Краковець. Отже, наступний репортаж у нас буде в місті Краковець. Чи перейде сьогодні Михайло Саакашвілі кордон? Поки що в нас немає такої інформації. Україна буде наша! Україна буде наша! От люди, які проїжджають, кажуть, Україна буде наша. Все ж таки ми надіємося на розвиток нашої країни, дотримання Конституції, законів України. Тож люди все ж таки сподіваються на краще. Зараз ви бачите, скільки автомобілів, скільки йде людей. Люди підтримують Михайла Саакашвілі і ми виїжджаємо в Краковець. Слідкуйте за нашими репортажами. До нових зустрічей.